Краса і фізична досконалість, які приводять на найвищі сходинки п'єдесталу. Львів'янка Оксана Бригідер вдруге стала чемпіонкою світу у категорії фітнес-бікіні серед аматорів. Перше вона приміряла чемпіонський титул у 2015-му, але тоді перемога була не настільки омріяною. Я якось простіше до цього ставилася, і навіть не було такого, що я там в голові в мене було все, я маю, і тільки перше. Це от початки самі, тому психологічно було набагато легше, ніж зараз. Два наступні роки львів'янка фінішувала зі сріблом, тож тепер завоювати медаль найвищого гатунку було для Оксани принциповою метою. І спортсменці вдалося. Її визнали найкращою у зростовій категорії до 169 сантиметрів. Збірні України теж не було рівних у загальнокомандному заліку. Емоції, сльози, звичайно, які просто котилися, їх не можна було стримати, по гримі все розмазувалося. Я намагалася себе стримати. Оксана Бригідер також є володаркою двох престижних нагород «Арнольд Класік Йорип». Це я просто його хотіла, не могла минулорічно. Я вже просто, я мріяла просто ним, так і я там, це був мій перший виїзд на «Арнольд», і я просто, він мені снився. Ну і в принципі все вийшло, я стала абсолютною чемпіонкою «Арнольду». Цього сезону я просто втримала свою категорію. Після чемпіонату світу львівська атлетка переходить із аматорів у еліт про. Конкуренція значно збільшиться, адже там немає зростових категорій. На перемогу усі претендують в загальній групі. Звичайно, інші критерії оцінювання, чуть-чуть інша подача, але в принципі, принцип залишається цей самий. Тобто головне пропорція, головне подача. Головне, як ти виглядаєш, твоє лице, волосся, це все має велике значення. Тож тепер перед нашою героїнею свіжі виклики. Уже 18 листопада вона виступить на турнірі у новому статусі. Для цього хоче підсушити форму. Зміниться лише кардіо, в мене буде більше. Зараз в мене кардіо кожен день по 50 хвилин. Я планую його збільшити на 10 хвилин. В принципі, для мене це нормально, коли кардіо піде вверх, вуглеводи підуть вниз. Ті, хто добре знають Оксану, не сумніваються, що нове завдання їй під силу. Вона є для мене не лише спортсменом, прикладом, а й перш за все наставником. Я насправді дивлюся на неї, беру з неї приклад, і я не буду приховувати, що я рівняюся на неї і хочу бути як вона. Марічка Кулачковська, Роман Миленький, Захід.нет, новини.